Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк достроково припинив повноваження. Він написав відповідну заяву, яку депутати розглянули вчора на позачерговій сесії. Народні обранці провели таємне голосування. У ньому взяли участь 50 депутатів. 45 підтримали рішення про припинення повноважень міського голови. Проти голосували двоє, а троє утримались. Потім депутати підтримали рішення, згідно з яким секретар міськради Анатолій Куртєв виконуватиме обов'язки міського голови. До проведення позачергових виборів міського голови або до відкриття першої сесії міської ради, яка буде обрана на чергових виборах. Запорізька міська рада вирішила вчора призначити мене тимчасово виконувати обов'язки Запорізького міського голови. Так, я дуже вдячний депутатам за підтримку, за надану довіру. Також хочу звернутися до мешканців міста Запоріжжя. Шановні друзі, хочу вам сказати, що міська рада продовжує працювати. Ми разом з депутатами, разом з заступниками міського голови продовжуємо ефективно працювати для вирішення питань на благо нашого улюбленого міста. Теж хочу звернутися до мешканців, яким небайдуже наше місто. Я готов до співпраці, і мої двері завжди відчинені.